Я одержую задоволення від того, що вигадую ідеї, а ти – від того, що їх купуєш. І що тебе в цьому так обурює? Те, як ти до мене ставишся. Я плачу тобі гроші. Тебе все одно хтось купить. Якщо не я, то держава. Літаки потребують великого капіталу. Це дороге задоволення. Ти сам не зможеш цим займатися. Раніше у мене це виходило. Я тебе купив, Сікорський. Підійшов до нього в притул Терещенко. Я не продаюся, огризнувся він. Прошу дати мені розрахунок, і з сьогоднішнього дня я тут не працюю. Забравши зароблені гроші, він холодно розпрощався з Терещенком і на дилижансі добрався до Києва. Усю дорогу лив нудний осінній дощ. Коні грузли в грязюці, їздовий понуро періщив їх батогом, а в дилижансі навпроти Сікорського шепотіла молитви і хрестилася, відганяючи гріховні думки, молода пані-матка з великими грудьми. Після розриву з Федором Терещенком Ігор Сікорський переконався, що вільною людина може стати лише тоді, коли працює на себе, або принаймні на своє ім'я. Незабаром він сконструював літак С-6, що мав тримісну кабіну. У ньому пілот сидів за спинами двох пасажирів. Оптичні бензобаки, підчеплені до верхнього крила біплана, і відполірована фанерна кабіна зменшували лобовий опір повітря. На літак було поставлено мотор «Аргус» у 100 кінських сил. Але перші випробування розчарували. Швидкість літака була більшою, ніж у попередньої моделі, а розбіг і відрив від землі – довші. Аналіз аеродинамічних якостей допоміг дійти висновків, що ідеальна повітряна машина має бути цільною, а всі її частини повинні відповідати ідеї конструкції. Тому Ігор Сікорський збільшив верхнє крило, повністю обшив фанерою фюзеляж і викинув із нижнього крила елерони. Удосконалена модель літака одержала назву С-6А. Уже перші випробування моделі показали високі результати. До кабіни літака Ігор посадив двох пасажирів, а на нижні крила з обох боків фюзеляжу лягли Панасюк і Серебряников. Літак відірвався від землі, пролетів через луг і м'яко приземлився. Підніматися вище Ігор не захотів, щоб не побити хлопців, які трималися за краї крил. Під час цього випробувального польоту при вантажі 410 кілограмів прилад показав швидкість польоту 108 кілометрів за годину. Згодом у Москві відкрилася міжнародна виставка повітроплавання, в якій взяло участь 80 літаків. На цій виставці біплан Ігоря Сікорського був нагороджений золотою медаллю. Військове відомство – проявило неабиякий інтерес до його моделі і замовило 3 літаки. Коли щасливий Сікорський стояв із золотою медаллю біля свого аероплана, до нього підійшов світлоокий шатен у пальті й кепці. «Мене звати Тимофій Косогляд. Я кореспондент газети «Ауто», – ковтаючи слова, заговорив той, наче кудись спізнювався і поспішав більше запитати. «Пане Сікорський, чим ви займаєтеся?» «Ну, взагалі-то я конструюю літаки». «Ну, я маю на увазі, над яким аеропланом зараз працюєте». «Як би вам простіше сказати?» Спробував підібрати найточніші слова Ігор Сікорський. «Ну, я б сказав, над аеропланом для далеких польотів». «Далеких? Це яких? На 30-50 верст?» записав у зошит хімічним олівцем кореспондент. «На 1000 верст». «А хіба пілот стільки витримає? А якщо він захоче, вибачте, в туалет,
Я зроблю велику повітряну машину, в якій буде 2 пілоти і декілька моторів. Така машина зможе перевозити багато людей. У фюзеляжі будуть сидіння для відпочинку, підігрів, електричне світло і туалет. Ви фантазер. Ні, чому? Я реаліст. А де під час польоту перебуває ваша душа? На землі чи в аероплані? Вище аероплана. Ближче до Бога? Напевно. А скільки вам років, пане Сікорський? 22. Після московської виставки до Ігоря Сікорського підійшов незнайомець, у рухах якого відчувався вишкіл колишнього військового. «Дозвольте відрекомендуватися», – приязно мовив він. Немає вищої освіти. Ви конструюєте аероплани без освіти? Я вчився в політехнічному інституті, але кинув, почервонів Ігор. Через літаки. На якусь мить Шидловський замовк, але не розгубився. Та що таке диплом? У світі мільйони людей мають дипломи, але це не допомагає їм створювати такі аероплани, які вилітають із голови пана Сікорського, що не має диплома. А що мені дасть посада головного конструктора? Контракт на 5 років передбачає продаж вашого літака у власність товариства. За це одержите посаду, заробітну плату в розмірі 4200 рублів на рік, авторську виплату за кожну нову модель і право на побудову не менше однієї машини за рахунок заводу, розважливо мовив Шидловський. А людей для конструкторського бюро я можу набирати сам? Це ваше право. У такому разі я беру 6 своїх київських хлопців, відповів Сікорський. Коли розпочинати роботу? Та хоч завтра. Авіаційне відділення Росбалту було в Петербурзі на Строганівській набережній. Незабаром Ігор Сікорський та його 6 друзів приїхали до Петербурга і вже на початку літа виготовили біплан із двигуном «Гном» потужністю 50 кінських сил, призначений для навчальних польотів. Літак мав 2 пари педалей для управління ногами в інструктора і учня та спільний штурвал. Одночасно бюро працювало над 2 новими моделями для участі в конкурсі військових аеропланів. Літак С-6Б мав удосконалену конструкцію з кабіною для 2 людей, а С-7 був швидкісним монопланом із ясеновим каркасом, обшитим фанерою. Але під час конкурсної програми у літака поламалося шасі, і модель довелося продати Болгарії, яка в цей час вела війну з Туреччиною. Незабаром Сікорський сконструював ще 3 нові моноплани. У той час авіація від циркового мистецтва переходила до спорту, щоб згодом стати королевою війни і транспорту. Тому Сікорський змагався за світові рекорди. Це було престижно, і за це платили великі гроші. Отож, надходив час великих змагань. За 1-е місце обіцяли 30 тисяч рублів, за 2-е – 15, за 3-е – 10. Ставка на перемогу була така велика, що в Петербург на корпусне литовище приїхала сестра Ольга, що підтримувала брата як могла, і готували йому обіди.
Перед початком змагань військовий комісар зі шрамом на щоці зачитав умови. «Панове пілоти, організатори змагань вимагають, щоб ваші аероплани відповідали таким вимогам», – командним голосом прокричав військовий. «Машини мають бути вітчизняного виробництва. Швидкість польоту повинна бути не меншою 80 км на годину. Тривалість польоту – не менше 1,5 години. Розбіг літака перед злетом – не більше 120 метрів. Аероплан має злітати із зораного і засіяного поля. Поломки під час злетів і посадок не допускаються. Двигун аероплана повинен мати не менше 4 циліндрів. Час для розбирання та пакування аероплана в ящики – не більше 3 годин. Аероплани, що не відповідають хоча б одній із вимог, із змагань вибувають. Він замовк. Оглянув принишклих пілотів, клацнув підборами і оголосив початок змагань. Сікорський підходив до фінішу змагань. І військові комісари вже говорили про його перемогу. Але під час одного з польотів, коли літак заходив на посадку, на аеродром вирвалася екзальтована юрба. Збуджений натовп змів з дороги військових, які охороняли литовище, і побіг полем, де мав приземлитися аероплан. Із кабіни літака він бачив, як розтікаються люди полем. Хтось упав, за нього зачепилося ще кілька. Над полем стояв несамовитий лемент. Сікорський зробив крутий поворот і грубо приземлився. Шасі було знесене, гвинт розбитий, пошкоджена фанерна обшивка. На нього напав такий відчай, що він покинув корпусне литовище і поїхав до Петербурга. Всю дорогу він кляв своє безталання, згадував каштанові очі Кароліни і запах її тіла, що нагадував аромат сандалового дерева. Він думав, що остаточно вибув зі змагань. Але через два... Мені здається, цей галицький панок не збирається дарувати тобі 30 тисяч, пробурчав Адлер. І ти, Сікорський, на ці гроші не особливо розраховуй. Головне – злетіти із зораного поля, обізвався похмуро Панасюк, що теж не вірив у щасливий фінал змагань. Рання осінь перетворила ріллю на болото, то хіба з такої грязюки піднімешся в повітря? Там і колеса погубиш. Ну що, пане Сікорський, покажете, як правильно злітати з малярійних чухонських боліт? Нехідно заскалив око Габер Волинський. А чому би ні? Ну-ну, засміявся Габер Волинський і, насвистуючи веселу пісеньку, пішов до свого літака. Щоб дочекатися хоч одного погожого дня, Сікорський поселився на корпусному літовищі. Із ящиків, у які пакували розібрані літаки, він зробив халабуду, прорізав вікно, поставив грубку і жив там до кінця змагань. Одного погожого дня літак Сікорського злетів у небо. 1,5 години виконував він свою програму, поєднавши в одному польоті 2 етапи змагання – і приземлився увечері при світлі розпалених багать. Було холодно, і він змерз, як цуцик. В ангарі Панасюк передав йому листа від Шидловського. Голова акціонерного товариства «Розбалту» запрошував його на вечерю. Ігор помився, переодягнувся і каретою добрався до вказаного в листі будинку. Відчував, що
цього вечора в житті має статися щось важливе. Його зустріли у розкішному будинку, провели у вітальню, запросили до столу. За вечерею Шедловський люб'язно підтримував розмову і неуважно слухав про змагання літаків. Ігорю здавалося, що це його зовсім не цікавить. Після гостини Шедловський запросив Ігоря до свого кабінету. Деякий час вони мовчки пили каву. А тоді Шедловський заговорив. «Ви сконструювали багато літаків. А якими, на вашу думку, будуть повітряні машини з завтрашнього дня?» «Я вважаю», – захлинувся кавою і закашляв Сікорський, «літаки мають бути великі і багатомоторні. Такі машини у повітрі надійніші за ті, на яких ми літаємо. Потрібні закриті кабіни. Такий аероплан має обслуговувати команда людей – пілоти, штурман, бортмеханік, а у військових машинах – стрілки. Важкі літаки можуть перевозити вантажі й техніку на тисячі верст». «І ви знаєте, як побудувати таку машину?» «Я вам зараз усе намалюю. Дозвольте олівця й папір». Шедловський приніс зошита, в якому Ігор намалював літака з чотирма моторами – крила, шасі, хвостове оперення. «Оце буде засклена кабіна, фюзеляж». «Цікаво, а скільки буде важити ця машина?» «Ну, пудів 200. «І ви зможете її побудувати?» «Зможу». «І вона буде літати?» «Буде». Якийсь час Шедловський крутив у руках порожню чашечку і про щось думав. Його обличчя було заклопотаним, ніби чоловік щось для себе вирішував. Він поставив перед собою чашку, підвівся, вийшов із-за столу і сказав: «То починайте його робити негайно». Сікорський вийшов на вулицю. Була ніч. На проспекті горіли електричні ліхтарі. Чулися чоловічі голоси і п'яний жіночий сміх. Він упіймав карету, добрався до заводу, де наказав вахтеру зателефонувати всьому конструкторському бюро. О 2-й годині ночі заспані Панасюк, Адлер та решта команди сиділи за столом, позіхали і розгублено терли очі. «Що трапилось? Заарештували п'яного Габера Волинського за зґвалтування неповнолітньої кузини царя? І 30 тисяч уже в твоїй кишені?» – поцікавився Адлер. Сікорський відкоркував пляшку шампанського, налив у келихи і якомога урочистіше сказав: «Я хочу вас привітати з початком будівництва важкої багатомоторної машини. Нам виділяють гроші». Серед ночі на квартирі Сікорського вибухнув несамовитий вереск. Усі пили шампанське і обнімали одне одного. На Волянського напала гикавка. І Адлер з тусанами бив його по спині і після кожного удару просив вибачення. Вони допили шампанське і продовжували збуджено обговорювати план побудови літака, доки на околиці міста не заспівали треті півні. Його бюро вже працювало над проєктом важкого. Виконував обов'язкову програму змагань. Нарешті всі зрозуміли, якщо він зможе злетіти з ріллі, то одержить 30 тисяч рублів. Не зможе. Гроші дістануться Габеру Волинському. Сікорський знав, що з такого поля не підніметься.
і чекав доброї погоди. У передостанній день змагань були заморозки. У досвіта він пішов на поле і побачив, що воно підмерзло, тож наказав викотити з ангара літак і запросив військових комісарів, які мали засвідчити результати польоту. Доки вони перевіряли аероплан, Ігор вирішив оглянути маршрут для розгону літака. Пройшовши поле навскіз, у невеликій ямці побачив вогнище, яке горіло, напевне, ще з вечора. Підійшов ближче і побачив Габара Волинського. «А ви що тут робите?» – запитав Сікорський. «Ви хочете забрати мої 30 000 і ще питаєте, що я тут роблю?» – образився Габар Волинський. «Ну, це ще невідомо, хто у кого хоче їх забрати», – хукнув на руки Ігор. Габар Волинський похнюплено сидів біля вогню і розглядав носаки своїх чобіт, наче вперше їх бачив. «Ну, не беріть так близько до серця», – намагався його заспокоїти Сікорський. «Якщо небо щось дає, то щось і забирає. То хай би воно дало 30 000 і забрало мого аероплана, бо він мені вже набрид». «Не говоріть зайвого», – буркнув Сікорський, «бо Господь іноді любить пожартувати». Вони холодно розпрощались. Ігор подався через поле до літака, де вже чекала його вся команда. Неспішно заліз на крило, пристебнувся ременями, затарахтів двигун, дав максимальний газ. Панасюк, Адлер, Ерган, Волянський тримали машину, що рвалася з рук. Літак побіг замерзлим полем. Розігнався і недалеко від Габара Волинського, що з відчаю засунув чоботи у вогонь, відірвався від землі. Сікорський зробив у повітрі класичну коробочку, пролетів над промерзлим полем і м'яко посадив літака. «Ну, от і все», – сказав сам до себе. Повз нього, мов сновида, пройшов якийсь чоловік, за яким тягнувся шлейф диму. То диміли чоботи аса Російської імперії Адама Габера Волинського. Наступного дня відбулося офіційне закриття змагань, на якому Ігорю Сікорському присудили першу премію. 15 000 рублів він віддав заводу, а 15 000 використав для покриття боргів і розрахунків із кредиторами. А далі його чекала робота над важким літаком. Чутки про багатомоторний летючий корабель, якого будує Ігор Сікорський, поширювались авіаційними колами імперії. Коли зійшов сніг, 4-моторний «Гранд» викотили з ангара. Він був удвічі більший за всі літаки, які існували на той час у світі. Машина важила понад 3 тонни. Її фюзеляж мав 4-гранну форму і був виготовлений із арбориту. Примітка: арборит – фанера особливої міцності. Скляну кабіну для 2 пілотів відгородили від салону перегородкою з дверима. У салоні вмонтували кілька плетених крісел і столика. Обладнали туалети з умивальником. Шасі літака складалося з 8 подвійних коліс, обшитих шкірою і скріплених між полосками-амортизаторами та дротяними розчалками. Спочатку бюро Сікорського спробувало обкатати машину з 2 моторами на землі, та весняні дощі перетворили поле на суцільне болото, колеса буксували й грузли. Тому «Гранд» розібрали і перевезли на корпусне литовище, що належало військовим. У день, коли призначили випробування «Гранда», з кількома офіцерами з'явився Габар Волинський. Він поплескав арборитовий фюзеляж, постукав чоботом шкіряну обшивку колеса і запитав: «А як визначати напрям вітру?» «Для цього є прилади».
ви позбавляєте Сікорський пілота можливості проявити своє вроджене пташине чуття. Та що ви кажете? – глузливо перепитав Ігор. Ну, якщо цей вагон із крилами і схожий на аероплан, це ще не означає, що він полетить. Ну, дайте мені добрі мотори, і я запущу в повітря будь-який вагон, – невдоволено пробурчав Сікорський. Ну, якби це було так, – скривився Габер-Волинський, – то потяги б не їздили, а літали. Ігор Сікорський пропустив повз вуха його. До розвороту в повітрі Сікорський ще не був готовий. Літак пролетів ще трохи по прямій лінії і плавно приземлився. Він розвернувся на полі і під'їхав до ангара. Офіцери захоплено розглядали величезну повітряну машину. Але Габера Волинського серед них уже не було. Проба польоту Гранда була обнадійливою. Тому почалася підготовка до повноцінного випробування в повітрі з чотирма традиційними розворотами. Усі чекали дивовижного польоту велетенської повітряної машини або її скандального падіння. Серед авіаційних кіл у Гранда було багато заздрісників. І Сікорський розумів, що від цього літака залежить його подальша кар'єра. Він знав, чим закінчилася історія конструктора з-під Бердянська Бориса Луцького, який 4 роки тому в майстерні німецької фірми Daimler сконструював важкий моноплан із 2 4-циліндровими двигунами, що приводили в рух 3 пропелери. Під час пробного польоту під Штутгартом на машині зламався 1 пропелер, і літак упав із 30-метрової висоти. Пілот Габріель Поулен відбувся синяками і подряпинами, а моноплан розбився. Тож, плануючи перший офіційний політ, Сікорський вирішив Панасюка помістити на балконі літака стежити за 1 мотором, а пілота Янковського – біля себе, щоб у разі зупинки 2-го мотора він міг теж вибігти на балкон або у хвіст літака. Усе було готове до офіційного польоту. Летіти мали наступного дня. Стояла тиха біла ніч. Людей на літовищі було мало, тільки пілоти ще крутилися біля своїх аеропланів. «Я прийшов, щоб сказати вам до завтра», – підійшов до Шедловського. «А для чого відкладати на завтра?» – посміхнувся той. «Поле вільне?» Сікорський розгубився. «Взагалі-то я готувався зробити це завтра?» Якусь мить він вагався. «А може це й краще? Чим менше глядачів, тим менше хвилювання?» Домовились летіти о 22-й годині. І хоча про це нікому не говорили, зібрався великий натовп. Вітру не було. Над корпусним литовищем зависла напружена тиша. Сікорський, Янковський, Панасюк піднялись у літак і зайняли свої місця. Волянський прибрав драбину. Контакт. Потужно запрацювали двигуни. Машина затремтіла, і це збудження передалося людям у кабіні. «З Богом!» – вигукнув Сікорський. Літак заревів і рушив з місця. Затремтіли педалі, і став важким штурвал. Пора було відриватися від землі. Вітер тріпав одяг Панасюка, що стояв на балконі. Сікорський потягнув на себе штурвал, і важка машина піднялася в небо.
На висоті 100 метрів Гранд зробив перший розворот. Праворуч попливли пулковські пагорби. Незабаром літак зробив ще один закрут і пролетів над ангаром. Панасюк помахав з балкона зачарованому натовпу. Прилади показували швидкість 80 кілометрів на годину. Штурвал і педалі слухалися пілота. Але Гранд реагував на них із запізненням. Минувши ангари, літак знову розвернувся і полинув на південь. А тоді повернувся назад. Недалеко від краю поля Сікорський збавив газ і пішов на зниження. Посадка здалася йому грубуватою. Літак пробіг метрів 100 і зупинився. Двигуни працювали на холостому ходу. Панасюк виліз і обдивився шасі. Усе було начебто ціле. Він піднявся в кабіну, і Гранд поїхав до ангара. На літак насувалася збуджена юрба, яка кричала і вимахувала руками. Люди обліпили машину. Голосно зойкнула жінка і пронизливо закричала: «Пустіть мене! Я хочу дитину від Сікорського!» Сікорський вимкнув двигуни, щоб нікого не скалічити. А коли злазив із літака, йому не дали ступити на землю. Збуджене юрмисько підхопило його на руки і понесло під клекіт, що виривався з людських горлянок. Після польоту з двома двигунами бюро Сікорського поставило ще два двигуни і підготувало літак до наступного випробування. Але у визначений день дув сильний вітер. Уся техніка стояла в ангарах або на припонах. Однак Сікорський вирішив не відкладати політ. «А ти не боїшся?» Літак слухняно летів, погойдуючись на вітрі. Відлітав обов'язкову програму і плавно приземлився. Після випробувань на корпусному литовищі Ігор Сікорський розпочав серію польотів над Петербургом. І незабаром цар Микола ІІ захотів побачити велетенську повітряну машину. Для цього літак перегнали до царського села. Цар у полковому мундирі під'їхав на коні, обійшов навколо Гранда і попросив піднятись на борт. Йому подали драбину. Разом із Сікорським він ступив на балкон, і придворний фотограф їх сфотографував. «А чи є такі машини у Франції, Німеччині, Америці?» – поцікавився цар, оглядаючи засклену кабіну. Імператор був на підпитку і ставився до всього поблажливо. «Немає, ваша імператорська високосте», – відповів Сікорський. «Гранд – моя власна конструкція». «А чому Гранд?» «Бо великий». «Треба, щоб називався Руський витязь», – меланхолійно мовив цар. «І з сьогоднішнього дня буде так називатися». «От і добре», – задумливо мовив він. «А якщо зробите ще одного такого аероплана, то назвете Ілля Муромець». «Сильні машини повинні мати сильні назви, молодий чоловіче. До речі, скільки вам років?» «24». «А ви любите кататися на конях?» – запитав цар і п'яно хитнувся. «Я більше люблю техніку, пане імператоре», – розгубився Ігор Сікорський. «Техніка – це добре», – поблажливо мовив імператор. «Але коні краще». «Запам'ятайте це».
«Сорі, забув, як вас звати», – зморщив лоба і заворушив пальцями. «Ігор Сікорський». «З вами було приємно спілкуватися, пане Сікорський». «Дякую, пане імператоре», – уклонився Ігор, спостерігаючи, як той закриктав і, похитуючись, поліз по драбині на землю, де вже його чекали генерали. Після царських оглядин Ігор Сікорський повів літака на корпусне литовище. Машина потрапила під зливу. Лобове скло заливало водою, тому летіти довелося навмання. І тут йому згодилося пташине чуття пілота, за яке дорікав Габер-Волинський. Він успішно провів літак, приземлився на краю поля, заглушив двигуни і вдоволено прислухався, як за склом кабіни завиває вітер і знавісніло хлюпає злива. Але потішитися грандом не дав Габер-Волинський. Якось увечері Сікорський ішов із заводу, коли до його вух долетів деренчливий звук. Він задер голову і побачив у повітрі літака Габера-Волинського. «Як мені набрид цей нахабний галицький панок?» – подумав він і побачив, як від літака відокремився чорний предмет, що виявився мотором. Аероплан крутився в повітрі і стрімко падав. Почувся удар, тріск. Із купи фанери з криком виборсався Габер-Волинський і, жестикулюючи, забігав навколо уламків аероплана. «От падлюка!» – пробурмотів Сікорський. «Ще бракувало, щоб мені на голову впав. Зайшов у ангар, щоб поговорити з Панасюком». Але в цей час підбіг захеканий Адлер. «Є дві новини. Погана і хороша. З якої починати?» – замахав руками Адлер. «З поганої?» «Грант, чи як там його зараз називають, руський витязь, наказав довго жити». «Що ти маєш на увазі?» «Коробка розбита і ремонту не підлягає», – хекнув Адлер. «Хто розбив?» «А це вже приємна новина», – округлив очі Адлер і скорчив пришелепувату фізіономію. «Бо розбив її Габер-Волинський. То це його мотор упав на наш літак?» «За здогадливість 5 балів», – просипів, переводячи дух той. Вони підійшли до свого літака і побачили жахливу руїну того, що колись було предметом їхньої гордості. Поламані крила, провисле полотняне покриття, розбиту коробку. «Єдине втішає», – розвів руками Панасюк, «що за цю машину дума дала 75 тисяч рублів». «Подякуйте Габеру-Волинському», – хіхікнув Адлер, «що відкрив нам фінансування наступної моделі». А Габер-Волинський, як гнойовий жук, сердито копошився біля уламків свого аероплана. Через 2 тижні, коли Ігор Сікорський зайнявся серією гідроаеропланів, цар прислав йому золотого годинника. Морське відомство готове було платити молодому конструктору 500 рублів на місяць за умови, якщо перейде до них працювати. Та в цей час він розпочав виготовлення нового багатомоторного повітряного корабля. 4 двигуни «Аргус» на нижньому крилі, кожен у 100 кінських сил, повторювали попередню модель, але фюзеляж принципово відрізнявся. Салон обігрівався 2 сталевими трубами, через які проходили вихлопні гази, а електричне світло виробляв генератор, що працював від вітряка. За рекомендацією аеродинамічної лабораторії, на новому літаку не було балконів, зате з боків фюзеляжу містилися виходи до моторів на нижнє крило. На середніх полосках шасі Сікорський сконструював майданчик, оснащений 30-міліметровою гарматою і 2 кулеметами. Перед повітряним боєм стрілець мав туди залазити через люк, розташований зліва від пілота.
Елерони на Іллі Муромці будуть кріпитися на консолях верхнього крила, показав на ескізах Ігор Сікорський. А чому така назва? – скривився Адлер. Бо так захотів імператор, – буркнув Ігор. То, може, замість шасі начепимо по столи? А тобі не все одно, як він буде називатися? Розглядаючи ескізи, обізвався Панасюк. Аби літав. А коліс буде скільки? 8, відповів Сікорський. Попарно обшиті шкірою. Новий літак зібрали на корпусному литовищі. І вже в грудні він був готовий до випробувань, які в конструкторському бюро вирішили проводити на лижах. Перші перевірки показали, що машина легка в управлінні. Після польотів із розворотами літак здобув 2 світові рекорди на вантажопідйомність. Уперше в історії повітряна машина підняла 16 дорослих людей. Щоб зацікавити чиновників, які упереджено ставилися до літака Сікорського, на борт взяли 5 найбільших скептиків Державної Думи. І коли машина набрала висоту 2000 метрів, поважні пасажири вирішили, що такої висоти достатньо для важкого бомбардувальника. Але їх ще треба було переконати, що літак здатний долати відстань понад 2000 верст, таку, як від Петербурга до Києва. Хоча велику відстань він міг пролетіти і в іншому напрямку. Але Ігорю треба було здивувати Кароліну, побачити її очі, зайти з нею у кондитерську Семадені, замовити каву, бонбоньєрки і туринські каштани, шаліти від її солодкого шепоту і стиглого тіла, а вранці запропонувати руку і серце і забрати у Петербург. Тому він почав готуватися до далекого польоту. 10 червня 1914 року екіпаж у складі Ігоря Сікорського, другого пілота штабс-капітана Христофора Прусиса, штурмана Георгія Лаврова і механіка Володимира Панасюка опівночі прибув на литовище. «Залити повні баки бензину й оливи», – наказав Сікорський. «І візьміть побільше каністри з паливом, помп і шланги. Запчастини і запасного гвинта», – додав Панасюк. «І гвинта», – кивнув Сікорський. У першій годині ночі почав світліти горизонт. Забрали колодки від шасі, і стартова команда з 20 осіб стала за літаком, готова штовхати перевантажену машину. Заревіли двигуни, чоловіки налягли на шасі, і літак важко рушив з місця. Повітряний корабель набрав швидкість і важко відірвався від землі. Кабіна освітлювалася електричними лампочками. За склом була густа темрява, тому летіли за компасом. Через годину польоту небо почало світліти. Відпрацьований бензин робив велетенський літак легшим, і він стрімко набирав висоту. Пілоти змінювали один одного. Сікорський вийшов на крило, сів за двигуном, де менше обдувало вітром, і дивився, як із-за горизонту вставало величезне сонце, освітлюючи ліси, поля і сонні болота. Екіпаж перекачав із каністр паливо і сів снідати у плетені крісла. «До речі, панове», – попиваючи каву, сказав Панасюк, – «це перший сніданок за столом літака в історії повітроплавання». «Незабаром Вітебськ», – повідомив з кабіни штурман. Ігор написав телеграми на завод батьку й Кароліні. «Зустрічай, лечу в Київ, Сікорський». Попросив у листі відправити телеграми за вказаними адресами. Згорнув папірець трубочкою, поклав у алюмінієвий пенал разом із грошима, причепив смужку рожевої тканини і скинув над містом із літака.
Тканина закрутилася в повітрі, і пенал полетів до землі. Приземлилися в Орші. На полі їх чекав збуджений натовп. До них тягнулося сотні рук, щоб доторкнутися до людей з неба. А поліцейські з криками «Назад! Назад!» відштовхували від літака. «Поле нерівне», – сказав Ігор. «Під гору літак не набере швидкості. Доведеться котити згори. Але ж там обрив і річка», – стурбовано мовив Панасюк. «Знаєш, що буде, коли відмовить хоч один двигун?» «Вибухнемо. Але що робити?» Екіпаж сів у літак. Заревли мотори. Здоровані налягли на шасі, і важка машина покотилася до обриву. Ось і обрив. Сікорський потягнув штурвал на себе. Літак завис у повітрі. Просів, але утримався. Повітря було гаряче. Висота не набиралась. Важкий повітряний корабель із ревом пролетів над дахами будинків. У місті почалася паніка. Кричали й розбігалися люди. Схарапуджені коні з виряченими від жаху очима неслись вулицями, а їздові не могли їх зупинити. Літак почало трусити, а потім кинуло в повітряну яму. «Викиньте дві каністри з водою», – наказав Сікорський. У кабіні було жарко. Висота не набиралась. Ігор тягнув на себе штурвал і з відчаю тиснув педалі. «За моєю командою! Викидайте все, що є в салоні!» – гукнув Прусису. «Бензопровід!» – закричав Панасюк. Біля правого двигуна лопнув бензопровід, і бензин хлюпав на розпечені патрубки. Сікорський вимкнув двигуна, але він уже горів. Велетенські язики полум'я лизали крило й дерев'яну стійку. Панасюк з вознегасником кинувся на крило гасити вогонь. Вітер здирав з нього одяг і куйовдив волосся. Він спробував заткнути пальцем отвір бензопроводу, але сам загорівся, і штурман вогнегасником збивав з нього полум'я. Другий пілот і Панасюк ледь погасили вогонь, але літак втрачав швидкість. Гвинт працював на холостих обертах і гальмував політ. «Сідаємо, сідаємо!» – вигукнув Сікорський і направив літака на житнє поле. Колеса торкнулися землі. Підминаючи колоски, повітряна машина проїхала і зупинилась. «Живі!» – засміявся Ігор і, розкинувши руки, упав у жито. Було тихо. Десь поруч кувала зозуля. Легкий вітерець ворушив колоссям. Панасюк дістав інструмент і взявся ремонтувати бензопровід. За годину літак був готовий до польоту. «До Києва вже не встигнемо», – сказав Сікорський. «Доведеться заночувати». До місця посадки збіглися люди, які допомогли закотити літак на край поля. Сільські жінки принесли хліб, сир, молоко і печену картоплю зі шкварками. «У тебе жонка єсть?» – запитала Ігоря висока кряжиста молодиця. «Ні». «А в гетага?» – кивнула на Панасюка. «Теж нема». «Ну, така жінка може задушити в обіймах», – буркнув Панасюк. «Живот об живот по серці, і не будзець болець до смерті». Зміряла його з голови до ніг молодиця. Ночували просто небо. «Чуєш, Сікорський?» – запитав Панасюк, дивлячись на зорі. «А одружуватися ти коли збираєшся?»
Може, навіть після цього польоту. А вона звідки? З Києва. А чому я її не знаю? Уночі вставати? Спи. Він знайшов у небі квочку і визначив південь. Десь там була Кароліна. Опівночі почався дощ. Великі важкі краплі заджищали, як оси, і забарабанили об крила і фюзеляж. О третій ночі екіпаж прокинувся і почав готуватися до польоту. Близько четвертої запустили мотори, усі зайняли свої місця, і літак почав розганятися мокрим полем. У кінці поля Сікорський відірвав машину від землі. Вологі сутінки окутали землю. З усіх боків погрозливо обступили важкі хмари. Вони летіли за компасом. Дорога була на південь. Дорога була додому. Мотори натужно ревли в густій імлі. Почався затяжний дощ. Неспокій охопив їхні душі, коли з лівого борту сутінки прорвали сполохи блискавиць. Мотори відкриті. Вода заливає магнето. Перекрикуючи ревіння моторів і гуркіт грому, закричав Панасюк. Примітка. Магнето – електромагнітний генератор для утворення іскри, що запалює пальну суміш у двигуна внутрішнього згорання. Машину несамовито трусило. Почалася справжня злива, і їм здавалося, ніби вони пливуть у череві великої океанічної риби. Ні хитавиці. Мотори працювали без надриву, і літак легко плив над білосніжними хмарами. Ігор передав штурвал Прусису, випив кави, одягнув пальто і вийшов на крило. Великі білосніжні айсберги обступили повітряний корабель з усіх боків, наче він плив до землі Франца Йосифа. Із жодної іншої повітряної машини, яких багато зробив за своє життя, він не побачить величнішої картини, ніж із крила важкого чотиримоторного літака під час польоту до Києва. Було зілко. Холодна волога проникала крізь пальто. Мерзлякувато зіщулився, відірвав погляд від залитих сонцем хмар і зайшов у салон літака. «За 10 верст Київ», – повідомив штурман. Літак вирвався із хмар, і вони побачили ланцюговий міст і бані Києво-Печерської лаври. Сікорський узяв штурвал і полетів на Куренівку. Після посадки вони відпочили з дороги, а далі розпочалася церемонія з нагоди перельоту між Петербургом і Києвом. Кілька днів – Куренівське литовище вирувало від людей. Подивитися літака приїхав якось непомітно постарілий батько в оточенні дочок, зятів та онуків. Після справи Бейліса, в яку втягнула його влада, він кинув роботу і від сорому не з'являвся на людях. Його привезли в закритому екіпажі. Він дивився крізь вікно на літака, і від хвилювання стареча рука трусилась на руків'ї Костура. Примітка. Справа Бейліса. Київський судовий процес 1913 року, в якому єврей Менахем Бейліс був звинувачений у ритуальному вбивстві православного хлопчика. У процесі, сфабрикованому шовіністичними колами Російської імперії, Іван Сікорський виступив судовим експертом. Його експертизу
назвали ганебною і псевдонауковою. Справа набула світового розголосу і була засуджена передовими людьми того часу. Ольга з Оленою намагалися вивести батька з карети, але він вчепився у двері. «Ідіть, я посиджу тут. Не хочу, щоб мене бачили». Ігор покатав свого племінника Дмитра, а наступного дня під вечір на Куренівку приїхала Кароліна. На ній було шифонове плаття блідосірого кольору і капелюшок з вуалькою. Не відкриваючи обличчя, подала Ігорю руку. Допоміг їй піднятися на літак, посадив у плетене крісло і сів навпроти. У салоні не було більше нікого. Панасюк вийшов на крило, а пілоти з штурманом сиділи в кабіні. Кароліна підняла вуаль. Її великі карі очі збуджено блищали. За ілюмінатором пропливла солдатська слобідка. «А он внизу – хата Миколи Помоненка», – показала Кароліна. І на її обличчі засяяла щаслива усмішка. Примітка. Микола Помоненко, 1862-1912 роки. Український художник. «Подобається, Ілля Муромець?» – запитав Ігор. «Особливо назва. Сам придумав?» «Цар», – почервонів він. «Ну і фантазія у царя», – пирснула Кароліна. «Чим кращий літак, тим гірша назва», – сказав їй. І вони голосно засміялися. «Краще називай повітряні машини своїм прізвищем», – взяла його руку і перехопила закоханий погляд. «Ти так хочеш?» «Я так хочу». У промінні призахідного сонця виблискували бані Софії Київської. Пропливали зелені пагорби, снували заклопотані міщани, рухалися трамваї, автомобілі, фіакри. А вони тримали одне одного за руку, доки літак не приземлився, і до салону не зайшов скуйовджений на вітрі Панасюк. Після польоту Ігор узяв карету і повіз Кароліну в місто. Від щастя вони забули, куди їдуть. І кучер нагадав: «Готель «Континенталь». Куди ти мене привіз?» «В апартаменти, де зупинявся емір Бухари Сеїд Абдулла Хатхан», – усміхнувся Ігор. Вони зійшли з карети. Стрункий молодик і жінка у капелюсі з вуаллю. Піднялися сходами, відчинили двері величезного дорогого номера, де на столі стояли троянди, шампанське, цукати, бонбоньєрки і туринські каштани. Лунко вистрелив корок. У келихах запінилося шампанське. Вони попадали в ліжко, стягуючи одне з одного одяг. Його губи припали до її ніг. Жінка тихо застогнала і відчула, як здригнулися ліжко, місто, світ і все її життя. Таке складне і заплутане. Поливав її шампанським і спивав, доторкаючись губами до тіла, на якому виступали сироти. А потім слухав, як вона кричить і здригається в його обіймах. «А чому в твоїх грудях молоко? У мене народилася ще одна дитина», – гірко посміхнулася вона. Він замовк і довго слухав, як лунко б'ється її серце. «Іди до мене», – простягнула до нього руки. «Живи так, ніби живеш останній день». Відчув,
як її губи блукають його тілом. І він стає іграшкою, який у пориві незрозумілого душевного поруху ця жінка може легко відірвати голову. «Ти пробудила в мені сили, завдяки яким я відчув себе чоловіком. Я зрозумів, для чого створений. А все інше, ти знаєш». Готельні апартаменти були наповнені пахощами її тіла. Вони лежали в широкому ліжку, міцно притиснувшись одне до одного, і відчували, що бачаться востаннє. «Це завжди так», – ворухнула припухлими губами вона. «Жінка пробуджує чоловіка. А свого чоловіка ти теж пробудила?» «Ні», – посміхнулась вона. «Мені здається, що він ще спить. І навіть ти не можеш на нього вплинути. Навіть я. Чому? Ну, можливо, я не та жінка, яка йому потрібна. А я той чоловік, який потрібен тобі. Ти той», – ледь чутно відповіла йому. «Я прилетів, щоб забрати тебе з собою». «Тобі не потрібна така жінка, як я», – тихо відповіла вона. «Зі мною ти згориш у любові. Такі, як ти, для цього не створені. Тобі треба знайти жінку, яка народить і виховає здорових дітей, і буде стежити за твоїми обідами і прасувати сорочки. Те, що я пережила з тобою, було найбільшим дивом у моєму житті. Твоя незіпсованість і чистота, твої відчай і пристрасть лискою, яку я перед тобою. Але казка не може бути щодня, інакше вона втратить свою чарівність». Йому здалося, що Кароліна плаче. «Ти плачеш?» «Ні, це в око потрапила вія», – відвернула голову жінка. «Але колись ти будеш зі мною? Я вивезу тебе в іншу країну, в інший світ, де ми завжди будемо разом». «Можливо, колись», – тихо зашепотіла, – «в іншому світі. Обіцяєш?» «Обіцяю». Вони стримано попрощались. І коли Кароліна сідала в карету, йому здалося, що вона затримала свою руку в його руці, ніби чекала, що він зупинить її. Але кучер крикнув на коней, карета шарпнулась і загубилась у потоці трамваїв, автомобілів, омнібусів та фіакрів. Ранкові газети оголосили, що в Сараєві сербські націоналісти вбили спадкоємця австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда і його дружину. Поповзли чутки, що незабаром розпочнеться війна. Штабс-капітан Прусис виїхав потягом у Гатчинську школу військових пілотів, а Сікорський, Панасюк і Лавров вилетіли літаком до Петербурга. Позаду лишилась розбитою найбільша ілюзія Ігоря Сікорського. Попереду його чекала війна. Європейські генерали хотіли розім'яти старі кості, великий капітал хотів захопити нові ринки, а пригнічені нації звільнитися з-під колоніального гніту. Вони прагнули війни. І війна настала. Старі імперії шукали пригод на свою голову і знайшли безславну загибель, поклавши кінець старому порядку, який склався після наполеонівських воєн, щоб підготувати світ до ще більшої бійні. І в цій передвоєнній істерії пройшов малопоміченим для світової преси переліт великого чотиримоторного літака Ігоря Сікорського на відстань 2500 кілометрів, коли було поставлено кілька світових рекордів у повітроплаванні. Пресі було не до авіаційних рекордів.